Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». В українському домі «Перемога» завершився другий регіональний конкурс прем'єрної пісні «Прем'єр-фест-2012». До вашої уваги «Справедлива думка журі» та лауреати конкурсу. Власне, фестиваль вже вдруге відбувається в Тернополі. Приємно, що він отримав статус регіонального, адже сусіди наші з сусідніх областей вперше прийняли участь. Все-таки розголос пішов добрий. Хотілося б більше виконавців, більше учасників, звернути увагу на наших маститих майстрів, які б хотілося, щоб показували, що вони зробили за рік, а не виспівували тільки свої старі пісні роками. І тому вдвічі приємно, що серед тих пісень, які були представлені, все-таки 4 є цікавих, які, я гадаю, будуть мати довге і тривале життя. Ну, а для мене саме основне те, що Тернопілля, воно розростається, новими талантами, пишеться нова музика, робиться аранжування, пишуться нові тексти. І хто не побоявся, прийшов в український дім і це довів черговий раз. Ну, а всіх вітаю з Новим роком. Головне, щоб нас сніги не заметали, головне, щоб в нашій душі було затишно і тепло. Ну, а саме головне, щоб кожен з нас відчував впевненість в завтрашнім дні. Ось цього я бажаю всім тернополянам. Мені здається, що рівень нашої культури все ж таки падає. А от, на превеликий жаль, слідуючи ті пісні, які були представлені, а в них дуже багато було плагіату. Теж на превеликий жаль. А слідуючи, деякі не враховують, що саме від того, як подати матеріал, залежить і сприйняття.
От. Звичайно, ми оцінювали лише пісні, але щоб оцінити пісню, ми дивимося і на вигляд, і на саму людину, і на манеру вести себе. От. Це мусить бути і сценічна мова, і це мусить бути і сам твір, сам текст, і так далі, і так далі. Я так думаю, що деякі речі просто-напросто не змогли донести виконавці, тому що був слабкий рівень виконання. Ну і ще одне мушу сказати, що писати пісні не так просто, як здається, тому що люба мелодія, вона завжди опирається на інтонацію мови. Якщо ми беремо, скажімо, російську пісню, вона російська є за визначенням, тому що вона опиралася на інтонацію мови. А от, дуже багато таких речей я впізнавав, зараз роблять такі кавери, і там дається в знаки саме англійська мова, це теж відчувається. Дуже багато творів було, що я відчув, що там, наприклад, частина починається, чомусь всі люблять таку пісню з кінофільму «Жестокий романс». От. Отут куликове поле для діяльності. От саме починати з тої мелодії, а потім потихеньку приплітається ще якась мелодія. Тобто, виходить, ну, така еклектика. От. Ну, звичайно, що були і хороші твори. Саме, я так думаю, ми їх і визначили. От. Ну, і ще хочу додати, що культура, особливо музична, вона не росте так з землі, якби засіяти, і з землі воно росте. Воно виходить з голови, з серця, тому мусить бути якась робота, щоб цю роботу зробити, щоб людину виховати і так далі, і так далі. На жаль, відчувається вплив інтернету. От. Відчувається вплив таких, це, на мій погляд, жахливих передач, як «Х-фактор», «Фабрика зірок» і таке інше. Це все просто збиває з пантелику. Я ж вважаю, що це дуже шкідливі передачі. Ну, власне, ми і тут і побачили вже результати, цей вплив. От. Ну, а те, що у людей є прагнення і бажання співати, це мені подобається. От. Але це є тривожний дзвіночок. На це треба звертати увагу, тому що, я скажу так, на сьогоднішній день це можна сказати, що це починається крах. А дасться в знаки він, можливо, через пару років.
Кожен фестиваль, кожна культурна акція, яка відбувається в будь-якому місті, а найперше там, де ми мешкаємо, там, де наші корені, це в місті Тернополі, це дуже вагома віха в культурне і духовне життя нашої держави. Люди завжди говорили, хто не кормить свою армію, починає кормити армію ворога. Хто не вкладає гроші в мистецтво, буде вкладати гроші в тюрми. І ми сьогодні не будемо закінчувати чи продовжувати цю тему, чи розвивати філософські питання мистецтва і інших напрямків. Але я хочу сказати, що Тернопіль став фестивальним містом. І він з кожним часом закріплює за собою цю тематику і цю основу. І дуже приємно, що кожного разу щось відбувається в напрямку культури, який розвиває наші стосунки між областями, який утверджує кожен раз бачення людей, як в мистецтві, в спорті, в інших напрямках, що ми рухаємося вперед, що ми на будь-чому, що досягнуто було попередні роки, не зациклюємося. І сьогоднішній фестиваль – це є ще раз підтвердженням того, що Тернопіль є на вірному шляху. Компетентне журі, яке засідало, воно зробило певні висновки. Першої премії не присуджено абсолютно нікому, тому що, можливо, на сьогоднішній день через погоду, через інші умови не було таких людей, які мали можливість або не мали можливості, в принципі, добратися до міста Тернополя. Але з другого боку, це досить вагома сьогоднішня дата і сьогоднішній виступ переможців і номінантів, бо все ж таки люди щось зробили, досягнули. Від всіх людей творчої стежинки я хочу побажати всім тернополянам, мешканцям області, нашої держави України, злагоди, добра, достатку, працівникам галузі культури, пошанівку і уваги від всіх владних структур. Тому що ще раз кажу і наголошую, хто не вкладає в культуру, буде вкладати в тюрми. Я не говорю так сумно і, можливо, грізно, але це показало попередня історія. З Новим роком вас всіх! З Різдвом Христовим, з Різдвяними святами, з доброю щирою українською колядою, смачною кутею, доброго здоров'я, святкової родини і незалежної держави, багатої України. Oh,
Я знаю, що цей конкурс має бути, тому що цей конкурс відкриттів. Відкриттів нових пісень, відкриттів нових виконавців. Що було вчора, в порівнянні з минулим роком, трошки нижче і трошки слабше, ніж мало би бути. От. Але знаю, що, як то кажуть, прислів'я потихеньку запрягаєш, але швидко їдеш. Я так думаю, що дасть Бог на наступний рік підбереться більше цікавих виконавців, напишеться більше нових пісень, нових творів. І не тільки представники Тернополя, Тернопільської області, а хотілося б більше бачити представників і з інших регіонів України. І будемо так казати, потихеньку, дай Боже, цьому фестивалю стати на рівень міжнародного фестивалю. Вибираємо пісню, а не виконавця. І мені не зрозуміло, чому багато навіть відомих виконавців, поетів, композиторів, проігнорували оцей фестиваль, бо навіть в списках були, не хочу називати поіменно, але фактично їх не було. Це жителі Тернополя, я не думаю, що погода їм могла зашкодити. Тим більше, що фестиваль, як би він не був організований на високому рівні, значить,
були призначені премії, які досить немаленькі. Я думаю, що 5 тисяч, 3,2, відповідно, перше, друге, третє місце – це на теперішній час нормальні гроші, як для починаючих, так, я думаю, і для відомих людей, бо тому що 5 тисяч – це вже нормальні гроші. Я думаю, що цей фестиваль приживеться, бо тому що кожен рік у нас, я думаю, багато нових пісень появляється. Є пісні посередні, є пісні, деяке таке враження, що дехто просто прийшов засвітитися, щоб його побачили. Це теж треба мати сміливість, так, появитися і показати. Варіата чи так просто думали. Я думаю, що цей фестиваль проживеться. Я думаю, що з кожним роком все більше і більше буде людей, більше нових пісень. Деякі виконавцям неприємно вразили і пісні, тобто можна працювати з такими людьми. І мене це теж цікавить, і на майбутнє, щоб бачити, які тут перспективи в нас по регіону і взагалі по країні. Співали солов'ї, музику печальну нам принесли журавлі. У батьківськім краї пісня гріла сіль теплом, а в далекім я не знаю, наче листям замело. Була пісня мила, розквітала в ній весна. Сьогодні у Галкліпі ви переглянули фрагменти гала-концерту конкурсу фестивалю прем'єрної пісні «Прем'єр-фест 2012». Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.